У творчій майстерні пана Василя робота не зупиняється ні на хвилину. Чоловік готується до наймасштабнішого всеукраїнського фестивалю писанок, який пройде на Софіївській площі у столиці. Холодним куванням чоловік займається близько 20 років, тож і цього року вирішив змайструвати виріб із заліза. В цьому році от ми вже почали робити в традиційному стилі, тобто дерево життя. Наприклад, писанку, що я зробив, що вона називається дерево життя. Дві неділі пішло. Щоб її там отак усовершенствувати. Це фестиваль, на якому збираються як кращі художники та майстри країни, так і аматори. Цього року вже восьмий фестиваль, що об'єднає вітчизняних художників із усієї України. Пан Василь каже, щоб виготовити свій виріб, довелося трохи попрацювати. Витратив на це 2 тижні. Того року було авторське, тобто я мог придумати, от я Птичу Берегиню я придумав сам. От я зробив так, як я бачу от нашу Україну многостраждальну. А в цьому році вже прийшлося робити в стилі такому, в традиційному нашому закарпатському. Тобто можна подивитися на рушники, везде там є дерево, таке життя, як називається. Також свій виріб на виставці представить і колега майстра пані Олена. Вона розписала фарбами великоднього зайця. Робила це в авторському стилі. Мы второй год участвовали, в прошлом году мы делали просто писанки, нам высылали со стекловолокна заготовки, и мы их декорировали. В прошлом году я делала с элементами витража, а Вася делал полностью кованую. Жінка розповідає, після участі у виставці минулого року залишилися тільки приємні враження. Додає, такі заходи об'єднують людей, всі учасники сповнені бажання творити. Також побачене залишає приємні емоції всередині кожного. Дуже цікава виставка. Це, мені кажется, саме така масштабна, під відкритим небом, саме велика виставка. Дуже така патріотична, дуже на ній цікаво. І дай Бог, щоб у нас на Україні було як можна більше таких виставок і проєктів. Фестивалі різних. Загалом жінка займається хендмейдом вже 6-й рік. Каже, кількість робіт за цей період не злічити. В основному роблю небольші речі, декоративні, зделі з стекла, я працюю зі стеклом. Працюю в двох техніках – це вітраж Тіфані, класичний паяний вітраж, і ф'юзінг – це спікання стекла в спеціальній муфільній печі. Тож вже з 5 до 22 квітня гості столиці матимуть нагоду побачити під відкритим небом на Софіївській площі доробки наших творчих закарпатців.